Очки, провалялся на клочки, сам пошел плясать, сам пошел плясать. Наплясався, наигрався, с доброй воли распрощався, скочил на крыльцо, удар его кольцо. Під монахом конь різвиться зеленим лугом, конь лугом, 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 ходять девочки кругом, дівки не знайшов, до вдови пішов, цілував, милував, росту шею називав, закричав ура, закричав ура. Ой, ура, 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 сочинилася біда, де не мала я, де не мала я. Anonymous. That was act number 444. Moving right along, we're going to 444.